Інклюзивний центр для дітей та молоді з'явився у Тернополі. У ньому надаватимуть психологічну, логопедичну та фізичну терапію, а також соціальну адаптацію людям з інвалідністю. Відкриття простору відбулося за підтримки Карітасу Австрія. Раніше таку допомогу надавали місцевим жителям, а тепер і внутрішньо переміщеним особам. Ми хочемо запровадити ряд курсів, так, для ВПО віком від 15 років, для молоді 18+, по професійній адаптації, щоб вони могли визначитися, чим вони хочуть займатися в тому житті, яка професія їм підійде, знайти свій життєвий шлях. І це є дійсно дуже важливим, тому що людина буде мати комплексну допомогу, так, в різних сферах. Соціальні працівники, які проводять майстер-класи по кулінарії, по пересуванню містом, громадським транспортом. Ольга Ляшчук – переселенка з Нової Каховки. Інклюзивний центр жінка планує відвідувати разом зі своїм сином. Тут хлопець працюватиме з відповідними фахівцями та, що найголовніше, спілкуватиметься з однолітками. Навіть таке просте чаювання чи там набуття навичок в побуті – це дуже корисно і важливо. Бо такі діти завжди, вони, в першу чергу, їм дуже важко познайомитися і мати друзів. То в першу чергу для нас важливо спілкування. В центрі працюватимуть соціальні працівники, логопед, психолог та фізичний терапевт. Послуги, які вони надаватимуть, будуть безкоштовні. Простір для дітей та молоді з інвалідністю охоплюватиме майже всі вікові категорії, які потребуватимуть допомоги, каже отець Роман Загородний. Цей простір, він знаходиться в стінах колишнього монастиря при парафії Успіння Пресвятої Богородиці. Тут свого часу довгі роки проживали ці монахи, ці редемптористи. Так, але оскільки цей монастир практично було передано під юрисдикцію нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, якраз відбувається зараз цей процес передачі, по суті, і ми вирішили, щоб ці стіни не пустували, щоб вони навпаки приносили користь і надалі. Також в інклюзивному центрі для дітей та молоді планують проводити консультації для батьків осіб з інвалідністю. Якщо ви хочете записатися на заняття зі спеціалістами, телефонуйте на гарячу лінію Карітасу Тернопіль 068 949 29 49.